то, як створювати Ruby і Rails геми, і про там маленькі доповнення до теми. Це там contribution в open source. Я хотів це окремо там додати в презентацію, щоб просто розказати про те, що таке там open source, що типу варто туди контриб'ютити, і це дає там дуже хороший досвід. Так, сьогоднішній наш план презентації, це, ну, я розкажу просто, що ми будемо обговорювати. Потім мій власний досвід, потім там які там, як створювати Ruby геми, як створювати Rails плагіни або енджіни, що ну, в принципі це так само є геми. Ну, воно можна це все назвати геми, так щоб спростити. Потім там open source, а потім вже там питання-відповіді. Хоча питання-відповіді можна будь-який час, якщо там щось цікавить, то, то не соромтесь, задавайте. Єдине, що от зараз я ще. Хоча тема називається Creating Rails там Ruby Games, я не буду створювати зараз гем і там шарити, як це виконувати, тому що ми будемо тільки говорити про те, що їх варто створювати, а про те, які є команди, як, ну, що треба виконувати, в інтернеті є мільйон різних статей, тому це не проблема створити. І основне, я просто розкажу сам процес створення, які бувають проблеми, які там, не знаю, рішення є тих проблем. От. Так само розкажу про кілька гемів, які я сам створив. І, ну, не знаю, мені можливо навіть видасть там їх використати. Так само за рахунок їх ідей, як вони, ну, як вони взагалі з'явилися в світ. І, ну, давайте почнемо з першого слайда. От якраз то, що я говорив, створення там Ruby Gem. От є там, не знаю, якщо ви пишете в інтернеті там в Google там Creating Ruby Gem, вам видає кілька там мільйон статей, коротше, там прикладів, відео, і, ну, дуже багато інформації. Там можете відкрити ці і подивитись там детальні інструкції, як їх робити. Але, ну, усе зводиться до того, якщо ви хочете зробити Ruby гем, ви просто там використовуєте бандлер, ви пишете bundle гем і там назва гему, і воно вам генерить скелет, який потім ви просто вже розвиваєте і там кодуєте. От. Я вважаю, що буде цікавіше просто як приклад взяти. Я вам розкажу про. Хоча. А, так. Розкажу про два гема, які я був створив. Взагалі, мої, в принципі, це були другий і третій гем. Перший я вам покажу пізніше, який я був створював. Перший я його назвав Transactify. От якщо відкрити Google, подивитися на нього, що він робив. Дуже часто є якісь там методи, не знаю, там в рубішному коді, от ви, ну, там, на існуючому проєкті, наприклад, там була якийсь там метод, не знаю, там save question, який щось там десь створював саме питання, щось там апдейтив, там, не знаю, юзера, писав щось в логі і так далі. І теоретично, ну, це ще простий код, може бути якийсь там складніший і так далі, може якісь там якісь інші методи викликатися всередині і так далі. І щось десь може піти не так, якийсь там nil може прийти, ще десь там якийсь невідомий метод, якась опечатка і так далі, і все може впасти. От. І якщо важливо, там, не знаю, цілісність даних, а вона практично завжди важлива, то треба ті зміни, які, наприклад, там ми мали 5 методів, 5 рядків коду, які міняли базу і десь на четвертому впало, то треба 3 попередні відкатати. І зазвичай це роблять там, завертають в транзакції. Але от у нас таких методів було багато, і дуже часто ми писали там active record transaction do, і це все там завертало. Ну і воно якось забагато цього дубляжа. Понятно, можна створити ще якийсь метод, щоб, в принципі, там завернути в блок і написати то саме, але, ну, якраз за рахунок цього виникла ідея, щоб навіть того коду не писати, тому що його треба в багатьох місцях, і
Там, наприклад, воно як клас метод, там як інстанс метод, то виникла ідея просто додати якісь. Спочатку ми зробили цей хелпер, який ми використовували, а потім я це все там взяв і завернув в гем, і які можна підключати, і простою командою в класі там написати там transactify і передати назви методів, які ви хочете, щоб виконувалися в транзакції. От. Ну, і воно, в принципі, працює. От. Ну, так воно виглядає. Одразу після того, після цього, коли створив цей ген, одразу виникла думка, зробити щось дуже схоже, але там. Часто, коли ви щось там кодуєте, і ви, наприклад, ну там не знаю, хочете подивитися, за скільки часу виконується цей метод. Зазвичай навіть я раніше писав там, пишете t дорівнює time now, потім щось там пишете, і put виводить time now мінус t, попередня зміна. От. Так само виникла ідея використати попередній код там, з того з Transactify гема, і зробити. Добавити такі хелпери, які дозволяли просто написати там benchmark, generate метод, і воно автоматом виводило в консолі там скільки часу цей код виконувався. Це можна там для клас методів і для інстанс методів. Тут просто приставочка C, це для клас методів. Воно просто виводило в консолі ну, звичайний там рубіжний benchmark, output. Скільки часу що виконується. От. Так само дуже зручно, тому що ви просто пишете цю штуку, і воно бенчмарка і плюс вертає результат того методу. Тобто ви просто підключаєте, ну, там, виконуєте, і в принципі, вам не треба міняти самі методи, там, і їхній код. Система працює далі, як працювала, просто ще в консолі ви бачите результати. Там скільки часу виконується цей метод. Ну і це дуже легко там, ну не знаю, там дебажити, там дивитися, там наскільки перформанс міняється. Не треба з тими time now бавитись. От, зараз переходимо. Ага, коли використовував, коли ну, ці геми писав, я тоді в перший раз використав Travis CI, подивився, що це таке. Так само Code Climate і тести на RSpec. От. Тепер переходимо до створення Rails гемів. Так само є перша ссылочка, там можна читати, там не знаю, дуже багато інформації є. Так само, як і туторіал, можна пройтися і створити там свій гем. Але починається все з цієї команди Rails Plugin New і там назва. Які, ну, воно генерить вам заготовочку. Заготовочка виглядає приблизно як там папочка APP, там bin, config, тест, і в тест є dummy application. Dummy application це дуже проста, мінімальна рельсова аплікація, яка просто вже має підключений ваш гем, який ви пишете, і зразу можете тестувати всередині dummy аплікації там функціонал. От. Так само, якщо ви робите гем і ви плануєте зробити його там дуже на широку аудиторію, а для цього вам треба, ну, по-перше, зробити там під різні версії Ruby, під різні версії рельсів, то будьте готові писати в коді от такі штуки, там, if Ruby version таке-то, тому що деякі штуки, ну, там, або dependency різні, або. Взагалі, якісь там методи, які є, або яких немає в різних, ну там в інших версіях, то треба от хендлити якимось таким чином. Чогось там кращого, в принципі, я не придумав. Воно все одно зведеться до того, що вам треба просто захардкодити там версію, там, ну, чи Ruby, чи рельсів для якогось функціоналу. Так само, от цікава штука, яку. Тоже можна десь буде там використати. Якщо ви хочете написати свою command line, якусь команду. Зараз я відкрию ці дві ссылки. То це робиться там в гемі
Відносно високі. Ви просто створюєте, зараз я покажу, в папочці bin свою команду, яку ви собі хочете мати, там, наприклад, не знаю, там, давайте там RailsDB, яка просто там запускає якийсь рубіжний скрипт, і gemspec файл це той файл, який описує ваш гем, в якому є всі dependency, бо всі ви знаєте, коли ви там гемі інстал, не знаю, там Nokagiri, наприклад, то зразу ставиться там 20 різних гемів там разом з ним. То от звідки воно знає, які геми треба ставити разом з Nokagiri, це все якраз описується в цьому gemspec файлі як dependency. А от ці command line інтерфейси, ці програми, які ви хочете додавати, це треба просто executables, треба прописати їх як масиви. Так само є ще от інша штука, є development dependency, це воно, коли хтось буде інсталити ваш гем, оці development dependency не будуть ставитись, але ви їх можете використати при створенні самого гему, там для якогось тестінгу, для якихось там, не знаю, тут якийсь прай можете включити там для дебагінгу, ну, для купи всяких різних речей. Так. Це ми пройшлися command line інтерфейс і то, що треба писати в гемах. Тепер переходимо до створення самих гемів. Це так само з мого власного досвіду. Так, розкажу, цей перший свій гем я створив, от я спеціально подивився, 23 грудня 2009 рік. Ще, я не пам'ятаю, які це були рельси тоді, може перші. Не перші, це вже, мабуть, було вже десь друге. Гем робив, в принципі, щось дуже схоже, як зараз працює Enum. Тобто, можна було зберігати в колонці з типом integer якесь значення там стрінгове. От. Або навіть не то, що стрінгове, можна було одне зберегти значення, а можна було days кілька значень. Тобто, в одну колонку з типом integer, завдяки тому, що там воно там різні там біти, байти, коротше, то воно можна було кілька днів зберегти. Тобто в days можна було реально зберегти там, не знаю, Monday, Friday, і воно, ну там, воно працювало. Чесно, я вже так не дуже пам'ятаю, як воно там все було зроблено, тому що це було старі рельси, і це було дуже давно, але бачите, тут ще name it scope. Ще от таке трохи древнє. От. Потім інший гем, який, чесно, не знаю, користуюсь кожен день і, не знаю, дуже полегше життя, це AnyLogin. Гем для швидкого перелогінювання юзерів. Тобто я зараз покажу. Тобто, ну, уявіть, що є от якийсь у вас проект, це теперішній там один ми робимо. І, ну, така рутина, яка постійно там, не знаю, нервує, це там залогінитись адміном, подивитися щось, залогінитись тим юзером, подивитися щось, то спочатку цей гем, ну, він не був як гем, це був просто контролер, якийсь кусок коду, який я копіював там з проекту на проект, а потім виникла ідея все ж таки це оформити якось культурніше, і зробив от така тут іконочка внизу, і тут ви вибираєте, і тут можете вибрати юзера, яким залогінитись. Так само воно дозволяє кастомайзити вивід, ну, тобто, оце зараз вигляд за кастомайзинг, і воно погруповано по ролям, плюс пише там, скільки в кожного там провайдерів. І, ну, ви можете вибрати якогось юзера, або навіть тут вибрати, там, записати ID-шку, там, не знаю, п'ятим юзером хоче залогінитись з ID-шкою 5, і воно логінить. Тобто, от зараз я, не знаю, там, зайшов як Кузьма Шупик, не знаю. Потім тут я от вибираю, залогінився, і там кейс стоян. Ну, тобто, така рутина, як логін і не логін, ну, воно, я, ну, винеслось в гем, і так воно працює. Разом з тим, там є дуже багато різних опцій, наприклад, можна, воно працює не тільки з девайсом, воно працює з AuthLogic, з Clearance, з Sorcery, тобто з різними іншими гемами, де там є current user.
Потім можна, наприклад, цю штуку навіть на продакшн залити, можна це запаролити HTTP Basic, можна там вказати, куди редиректити, можна підключити пундіт і викликати якусь там, не знаю, ну, якісь там додаткові перевірки, можна включати, виключати. Ну, тобто, от такий ген був зроблений. Тут вже я більш детальніше почав там з Травісом. Там ковирятись, там запускав вже тести там на різних версіях Ruby. І все. Це, в принципі, то, чим я тут спробував. Але тут було дуже таке цікаве, так як були різні версії там автентифікації, там девайс, AuthLogic і так далі, то якщо подивитися GameSpec, то оці всі. Ці всі штуки вони підключені як development dependency, тому що я використовував ці dependency при кодінгу. Так само я мусив створити кілька різних dummy аплікейшенів. Там, наприклад, ця dummy AuthLogic всередині там, не знаю, current user і так далі, воно працює через AuthLogic, щоб я міг протестити, що, ну, що воно дійсно працює. От. Це гем. Так, ми покрили. Інший великий такий гем, який, ну, не знаю, там доволі популярний, там аж 852 стари набрав. RailsDB. Цей гем виник як ідея того, що QA треба було виконувати. Ну, вони хотіли бачити, наприклад, якісь там нашу базу даних, дуже легко туди зайти і подивитися. Що там є, можливо, виконати якісь там запити і так далі. З якихось альтернатив там було RailsDB Info, такий ген один, я знав. Спочатку я був його підключив, але ну, оцей вигляд UI, ну, так як воно виглядало, так воно і було. Тут можна було тільки дивитися, тобто read-only mode. Спочатку я думав, що може щось почну ковиряти цей гем і там якось покращувати його, але ну, потім зрозумів, що це трохи марна справа, і з нуля почав писати цей. Це трохи зайняло часу, тому що ну, я не пам'ятаю, скільки конкретно, якщо подивитися там на Ruby Games, але ну, це була цікава робота і. Наприклад, тут вже дійсно довелося попрацювати дуже гарно там з Тревісом. Якщо я зараз покажу вам Тревіс Ям файл, тут є різні версії Ruby, тут є різні гем файли. Тобто, крім того, що ми запускаємо, що тут тести раняться на різних версіях Ruby, тут вони ще й раняться на різних версіях Rails. Тобто, ми, наприклад, виконуємо там. Рельси 5 ми там виконуємо з другими, там не знаю, там, чи, там з 2.3, з 2.2, наприклад, виконуємо. Так само там 3.2 ми виконуємо так само з усіма рубями, і виходить така матриця. Потім ще інші такі штуки, які там були пов'язані з Травісом, що треба було щось там інсталити ще перед тим, як виконувалися самі тести на Травісі. Так само. Цей гем RailsDB треба було налаштувати, щоб тести ранилися так само з різними базами даних. Тобто, ну, наша матриця ще більше збільшується. Тобто, ми виконували, наприклад, там брали, не знаю, четверті рельси, Ruby там 2.3.0, і не знаю, і там виконували їх там з Postgres, з MySQL і SQLite. От, це виконувалося через цей environment. Так, от ця матриця, просто деякі є взагалі несумісні між собою геми. Наприклад, там п'яті, вони для них потрібні тільки Ruby вище, ніж 2.2, здається, чи 2.3, тільки мінімально. Тому ці всі dependency вони тут прописувалися. От, що тут було такого дуже цікавого? Так, це був Travis, Code Climate, RSpec, тести на RSpec, і тести тут реально є. Є кілька таких невеличких тестів, які там, наприклад, перевіряють, там, чи імпорт працює, там щось, ну, так само в різні бази.
І є один великий, який просто там, не знаю, там інтегрейшн тест, який просто проходиться по урлам, дивиться, що там щось вертається, ну, і пробує там виконувати різні запити, і так само є перевірки. Різні перевірки. От. Так, Multiple Ruby Rails Verse, я сказав. Так, що ще? Так само, от якщо ви робите якісь там гем, які там щось трохи починають там люди користуватись, там будьте готові, що одразу буде з'являтися куча всяких іщу. Ці два я вже знаю, як зафіксити, це вже скоро буде фікс, і це правець так само автоматом. Але тут же люди пишуть там, не знаю, там я хочу там якісь MongoDB і т.д. т.п. Коротше, всякі такі. Ну, я завжди відписую дуже просто, там пишу, кажу, що якщо хочеш, то зроби сам, зроби pull request, я його замержу. Ну і тут зразу люди відвалюються. Ну, це все робиться у там вільний час, там вдома сідається, десь там вечором, там іноді щось колись підправляється. От недавно правились якісь там тести під 5 рельси, потім ще були якісь там цікаві коміти. От, наприклад, була там бага з STI-ем. Якщо у вас там є табличка з STI-ем, то коли ви пробували редагувати ту штуку, то воно ну, не працювало. От, там Ігор там був, допомагав мені з фіксом цього. Так, далі. Так, про Тревіс я сказав трохи швидше, правда, ніж я планував. Сам конфіг я показав, але от як виглядає як запускати Тревіс з різними базами даних, то воно виглядає приблизно отак, через environment. Цей код виконується. І, тобто, задається наші там дефолти, а по дефолту воно запускалося в SQLite. Так, тепер contribution to open source. Ну, оці всі геми, які зроблені, вони були там open source, вони доступні. Там, не знаю, берете, користуєтесь, правите. Якщо бачите якийсь код, який вам не подобається, то ну, без проблем. Воно не вважається якимось там ідеальним, і завжди можна до чогось причепитися. Але якщо хочете щось покращити, навіть не знаю, там були pull реквести, якісь там індуси, не знаю, чи це вони для якогось портфоліо собі, чи що, просто якісь коми розставляв. Ну, тобто, правки можуть бути різні. Там, якщо хочете доєднатися, то там, не знаю, будь ласка. Так, тут є тепер взагалі мені особисто, наприклад, дуже сподобалась ця така робота з open source і щось робити там, не знаю, для інших, тому що я не знаю, я вважаю, що кожен там рубіст. Ну, мені, наприклад, подобається дуже сильно Ruby Community, бо тут люди якісь там добріші. Я вважаю, що не знаю, кожен рубіст має якусь там принести користь світу, і якраз open source, якщо він щось зробить там для інших, це буде дуже круто, і не знаю, це оцінять інші, і інші поступлять так само. Тому не знаю, всі один одному будуть допомагати. Так само це дуже хороший спосіб, щось вивчити нове. Тобто, я коли це створював, я розібрався, як створювати command line інтерфейс аплікації, ну, всередині гема, як вони працюють. Так само дуже добре розібрався, як створювати геми. Потім з Тревісом розібрався. Це так само один із contribution to open source, один із хороших способів там, не знаю, показати, які ви є там, не знаю, хороші, і як добре ви знаєте, і ну, секундочку. Пацани, можна, будь ласка, трошечки ну, так, промовтати себе. Дуже часто, ну, я не знаю, якщо ви десь, можливо, зустрічали на сайтах якихось там вакансій, там в Рубі світі кажуть, там кидай ссылку на GitHub. Ну, тобто є таке от, не знаю, поняття, от, не знаю, ваш профайл на GitHub — це
він говорить там більше, ніж якихось там 10 сертифікатів, невідомо звідки, там від якихось контор. Коротше. Тому якщо у вас буде там якомога кращий там профіль на GitHub, то це означає, що в принципі ви щось там дійсно знаєте і там дійсно щось можете. Тому навіть тому користуйтеся цим. Ну і взагалі популяризація Рубі, це так само, ну не знаю, чим більше в Рубі буде класних штук, то тим більше воно буде популярніше, і тим більше ти будуть користуватись, тим більше буде проєктів. Ну воно все зв'язане, і це таке, не знаю, коло, і воно хоч таке, не знаю, замкнене, але треба щось почати. І почати, мабуть, треба з того, що треба щось кльове створити і дати його там, не знаю, світу. Так, тепер я скажу про досвід, крім створення геймів там в open source. Я ще, наприклад, там часто, я думаю, ви так само, ну, я сподіваюся, що є там у вас так само є досвід якихось речей, які ви контриб'ютили в open source, і там правили якісь там геми, навіть, не знаю, заводження якоїсь там іші на GitHub, я вважаю, що це є так само, як є великий контриб'юшн, і, ну, не знаю, а особливо, якщо ви потім знайдете рішення, ви відпишете коментом рішення, ну, там, якийсь там, якийсь код, який, там, вирішить цю проблему, а якась інша людина ще це оформить, ще в pull request, це взагалі ідеально. Я, наприклад, такі штуки робив, там, Rails E18N, тут я, ну, речі тут, які я робив, тут, ну, я коротенько пройдусь і просто розкажу, що саме десь я там робив. Тут я просто додав один транслейшн, якого не було в українській мові. Ну, я там щось робив, і мені десь там видавало якусь щось на англійській, чи якусь там транслейшн місінг. Я подивився, що дійсно там в інших транслейшнах він є, там його не було. Взяв, додав, замерчив. Потім Wicked PDF, тут щось було пов'язано з картинками, які були там всередині HTML, і під час генерації воно щось там не інклюдилось. Тобто я щось там поправив, і воно, ну не знаю, в мене локально воно працювало, потім я зробив pull request, вони його були замержені. Потім камінарі. Тут там була бага, що якщо у вас це так само замержений, от уявіть, що у вас, наприклад, список, не знаю, з 100 юзерів, і це у вас є 10 сторінок. І Google заіндексував ці всі 10 сторінок там в Google Index. І, ну, а потім у вас стало 90 юзерів, але вже 10 сторінка є в індексі. І реально я просто по логам десь чисто випадково побачив на сервері, що Google там пробує скачати там, не знаю, там users slash там page дорівнює 9529, коротше. Тобто такої сторінки не, ну, там не існує. І, ну, і побачив, що що кожен раз, коли відкривалася оця 10-та сторінка, яка вже була в індексі, чи навіть 9-та, якщо юзерів стало 80, то завжди робилася ссылка на наступну, хоча вона вже, ну, її нема, не було. От таку штуку, не знаю, поправив, то так само замерджили. CK Editor. Я не знаю, чи хтось користувався, є такий сервіс один, Cloud. Cloudflare. Це такий, якщо там якийсь DDoS або, не знаю, покращити перформанс сайту, то я помітив, що деякі JavaScript, якщо там включати якусь, як це сказати, оптимізацію JavaScript, вони не виконувались. Бо тому що він їх якось там завертав, непонятно, оці CK editorські, то там треба було прописати якусь одну, якийсь кешінг просто відключити. От, не знаю. Весь фікс полягав в тому, що я просто написав цих дві штуки в двох місцях. Ну і в принципі, воно, ну, спочатку воно помогло мені, потім я зробив pull request, і цей pull request замерджили. І так само, от, не знаю, я, це, звісно, було трохи смішне, але, ну, не знаю, я вважаю, що це дуже корисний фікс, і, чесно, він, не знаю, полегшить мені особисто там життя. Це був pull request в самі рельси. Звісно, воно буде в рельсах 5.1, тому що я туди зробив. Не знаю, дуже часто це в п'ятих рельсах з'явилося і в четвертих, в принципі. А ці unpermitted параметри, знаєте, що там ви ж спробуєте зберегти з форми, відправили, і воно пише там в логах там
unpermitted параметри, і воно перечисляє. І дуже часто, не знаю, ви з консолі берете, просто копіюєте цей текст, і потім починаєте, от не знаю, от я, наприклад, я це ви там копіювали, потім брали, там в формі додавали дві крапочки перед всіма, ну, тобто, як символ, і, ну, і вже працювали. Цей фікс полягав в тому, що я просто додавав там дві крапочки. Ну, і все. Ну, понятно, поправив тести, ну, це все. І тепер, коли ви будете бачити там, зустрічати там unpermitted parameters в логах, то будете вже оцю штуку копіювати разом з двома крапочками. Ну, я вважаю, що це така рутина, яка, ну, не знаю, мене особисто дуже нервувала. І от, не знаю, в майбутніх версіях воно вже буде, вже не буде нервуватися. Так само я, не знаю, в принципі, я стараюсь, якщо я бачу якісь іщу, я стараюсь їх там повідомити на GitHub'і. І десь там щось відписати, якщо, ну, і так само, якщо бачу, якщо є якась проблема там на Stack Overflow, десь там засабмітити відповідь. Ну, я вважаю, що це якась, як, не знаю, дань там, не знаю, Ruby світу за те, що от вони придумали таке Ruby, тому треба, не знаю, популяризувати і покращувати. Так, далі слайд thank you, тут є ссылка на GitHub, є мій Skype, якщо є питання, можете писати мені в Skype, там буду, постараюсь допомогти, чим можу. Якісь питання, пропозиції, побажання? Всі стидаються, мабуть, засмущалися. Чувак контриб'ютить в рельси, ще якісь питання задавав, страшно. Ні, це чесно, я теж колись так. Ні, ну насправді. Ну як, це контриб'ютить. Я, наприклад, ну, звісно, це було, не знаю, якесь таке приємне відчуття, коли ти дивишся, о, там, не знаю, замерджили. Але з іншого боку, ну, самі бачите, цей фікс його може зробити там, не знаю, трійні по Рубі. Просто головне. Не боятися і спробувати. І от що я хочу сказати, всі ті штуки, які я десь там правив і робив, вони завжди була якась потреба в чомусь. Або щось там нервувало, або доставало, або якась рутина, яка, ну, не хотілося робити там кожен раз. Тому почніть з того, що подивіться, що вас нервує, що ви хотіли би покращити, що хотіли би автоматизувати. І на основі того можна ну, зробити якийсь там гем, хай навіть невеличкий, хай навіть буде робити там якусь мінімальну штуку, але треба просто, ну, не боятися і пробувати. Да, тут плюс ще й себе додавлю, коли хочеться щось замонкіпачити в проєктах, коли не вистачає, то інший опшн, можна щось кудись контриб'ютнути, зробити pull request, додати функціонал, якого не вистачає. Ну, замість манкіпачу. Так. Ну, тобто, по часу це приблизно одне і те саме, але це треба робити. От якщо дивіться, я зараз вам покажу, там RailsDB, от контриб'ютори. Ну, це якийсь француз підключився, він щось там, ну, кодав. Потім паркін, я не знаю, це Ігор з нашої кімнати, це Міша був, наш рубіст був. Тут якісь є, ну, якісь люди, які от, не знаю, Адам Шен, от що він зробив, от я, ну, чесно, я не пам'ятаю, але, точки, тут можна якось подивитись, один коміт. А, тобто, от в нього виникла проблема, в п'ятих рельсах фікс параметрс to generate URL in Rails 5. От людина взяла, поправила щось, ну, тобто, він спробував на п'ятих рельсах і зробив. От, якщо зараз я пробую якихось ще пару відкрити, просто показати вам, що люди роблять. Тут написав, ну, людина написала helper all. Тобто це все, що він зробив, він написав helper all. Тут він написав, от просто змінив, бачите, Rails S2S дорівнює development в мене було, він поміняв на Rails env development. Ну, тобто, можна, ну, багато всяких різних речей. Тут поправив якийсь там layout. Там, ну, люди. І всі ігри, коли тебе заходять pull request, ти їх потім тестуєш сам? Перед тим, як межиш руками? Їх виконує Travis.
Ні, сам ти нічого не пробуєш, так не дивишся. Ні, якщо Travis проходить, якщо бачу, що код нормальний, то я мержу зразу. Окей. Я ще в когось такі запитання можу? Це, до речі, оцей гем, от він так виглядає, от можна, не знаю, ну, можна дивитися рекорди, можна дивитися схему, можна виконувати SQL, отут, не знаю, можна от з підсвіткою синтаксиса, можна навіть з допомогою цього гема, тут і RailsDB, тут і можна ембедити таблички з виводом з бази, там, чи по запиту, прямо, ну, там, на ваші сторінки. Потім можна імпортувати SQL-файли, і ще, наприклад, у вас є аплікація, от ви можете прямо на серваку на продакшн зайти, стартанути, написати в консолі RailsDB, і воно запустить от цю адмінку по базі, і воно запустить, і ви зможете прямо, ну, там, на продакшн щось там подивитися. Тобто вам не треба там коннектитись туди через якісь, там, не знаю, там, не знаю, в'ювери, ну, бази даних. Воно зразу само зчитає ваш конфіг датабейс UML і спробує підключитися туди, ну, і стартне як нова аплікація. Тобто, ну, такі всякі речі, там, на якомусь порту окремо. Прикольно. Окей, дуже дякую, Ігор.